Святкуєте Різдво 7 січня чи 25 грудня? Відтепер обидва цих дні будуть офіційними вихідними. Відповідні зміни сьогодні підтримала Верховна Рада. За проголосували 238 народних депутатів. Нагадаємо, досі українці відпочивали лише 7 січня. Ці рішення, які напрацьовані, це не єдине рішення, яке сьогодні прийняло. Це системні заходи, які спрямовані, в принципі, на такий ментальний розрив від совєтської такої системи, яка не давала нам можливості відійти до цивілізованого світу. Щоб не втручатися в дискусію такого характеру, що це рішення повинні приймати в першу чергу священнослужителі, ми приймаємо лише рішення, яке пов'язане із вихідними днями, тобто запропонувати альтернативу. Я думаю, що ці рішення треба було, напевно, приймати ще починаючи з 91-го року, коли Україна оголосила про незалежність. Зі слів Романа Заставного можна розраховувати, що офіційним вихідним католицьке Різдво буде вже цього року. Ми сподіваємося, що голова Верховної Ради дуже швидко підготовить і підпише це рішення. І сподіваюся так само, що і президент вчинить такі самі дії. Натомість, відповідно до внесених змін, 2 травня буде тепер робочим днем.